У Франківський пологовий будинок шукають заступника завгоспа. І на цю посаду хочуть взяти саме жінку. Принаймні, таку думку озвучили в мерії. Усе тому, що посадовці вважають, що ремонти там проводять неналежно. Мовляв, нинішні керівники обирають будматеріали чи меблі, які аж ніяк не пасують перинатальному центру. Відтак, чиновники хочуть, аби цим опікувалася жінка, яка розуміє, який вигляд повинен мати цей заклад. Вони ж не можуть ні меблів нормально вибрати, ні плитки. Ви подивіться на ту плитку. То страх Божий. В центральній міській клінічній лікарні може бути нормально, навіть в дитячій лікарні може. А то вибрали таке, років 20 тому ставили. Так як це для, ну, в основному там жінки, то мають жінки вибирати для себе, ну а не мають хлопи. Наразі у перинатальному центрі вже відремонтували вхід у приймальне акушерське відділення. Також коридор і оглядову. Крім цього, працюють над оздобленням стін. Та згодом тут ще відбудуться інші, більш масштабні роботи, якими опікуватиметься управління капітального будівництва. На капітальний ремонт по трьох залах і самий дах повністю, все вже завершена експертиза, зараз вже буде оголошення і тендерація по двох об'єктах. І на завершенні у нас два проєктні роботи – це сантехнічні мережі і зовнішні мережі каналізації акушерського корпусу. Ну, думаю, в цьому місяці ми завершимо проєктні роботи і будемо оголошувати тендер. Капітальний ремонт цього сезону проведуть і в інших закладах охорони здоров'я. Зокрема, у центральній міській клінічній лікарні. Там повністю відремонтують дах п'ятого корпусу. А на перспективу – побудова консультативно-діагностичного центру з відділенням невідкладної допомоги. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.